Скажите, уважно, будь ласка, у вас написана буква Ч. Промовляємо. Ч. Але звук Ч. Ч. Промовляємо. Ч. Який він, голосний чи приголосний? Приголосний. Приголосний. А тепер уважно, м'який чи твердий? Твердий. Твердий. Придумуємо, дивимось, придумуємо або дивимось на наступній сторінці, у нас предмети. Давайте назвемо, що на наступній, на правій. Чашка. Курчатка, уважно. Як ви гадаєте, це річка чи струмочок? Річка. Річка. Де знаходиться в слові річка? Звук чи? Що посередині річки? Посередині слова. Посередині слова. Так. Далі у нас є буква написана. Бачите, нижче по крапочках? Так. На що вона схожа? На 4. На цифру 4. Так, але тут у цифри 4 лікоть був. Пам'ятаєте? Так. Давав, як чистя давав. А у букви Ч круглий. Крапочку вгорі. Спочатку малюємо зверху вниз, потім скруглюємо вправо. Далі клітинку відступили і вниз на дві клітиночки. Ще повторювати треба? Ні. Пишемо. Даня, зошит подвинь, сидимо рівно. Нічого не доводимо, нічого не обводимо. Маня, голову. Класс, потому что стул стоит рядом с Маней. Лилия, рубль. Так, кто допустит, ручку кладет. Рахуємо клітинки. Висота не повинна бути дві клітинки. Увлеклась, потому что стул стоит рядом с мамой. А потім уже довго. Я не владію. А слово писати? Ні, я не казала писати слово. Так, поклали ручки. У нас дуже мало часу. У нас слова, які треба було б навести і прочитати. А ну, зараз ми зможемо так їх прочитати, не наводячи. Зможемо? Так. Давайте попробуємо. Пальчик ставимо під перший клас. Підождіть. Що ми прочитали? Слово, речення чи склади? Склади. Склади, але в кінці крапочка. Слово. В кінці крапочка. Речення ми прочитали. Але ви його прочитали по складах, тому що нам зараз важко ще читати слова не по складам, а повністю. Читаємо далі наступне речення. Чи. Два. Поділ, розподіл. Два. Ка. Ла. Чи. Так, добре. Буква Чи, а звук Чи. Складіть зошити, будь ласка, до мене передайте. Сашко, збери олівці, Даша, ручку. Даня,
Складається поле із? З місяця. Ні, пір року. Кожної порі року є? Місяць. Скільки? Три. Три місяці. Пори року, Даша? Зима. Весна. Саша? Осінь. Далі. Осінь. Це осінь і? Літо. Правильно вони тут розміщені? Так. Зима, весна, осінь, літо. Ні. Як правильно? Зима, весна, літо, осінь. Так? Так. Теперь смотрим сюда, у нас там места не хватает. Зима, зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Весна. Травень, березень. Березень, квітень, травень. Літо. Червень, липень. Серпень. Серпень. Осінь. Березень, жовтий, листопад. Листопад. Так, ні, подожди, Саша. Правильно становись. Взимку. Падає холодний сніг. Так. Ще сніг який, крім того, що він холодний? Як можна ще його назвати? Сніг буває пухнастий, так? Так. Далі. Твердий. Ну, можна, якщо це не мороз. Далі. Вітер, холодний вітер. Сонечко. Сідає за хмарини. Так, яке воно? Так. Птичок зимою корм. Годують. Які зимуючі птахи у нас є? Коробчики. Коробчики. Так сніг. Далі. Ковзана, молодець. Юля, про весну нам розповісти? А? Да. Давай. Весною гріє сонце. Сонечко, так. Ще весною теплий дощ іде. Так. Ще весною радуга і буває гроза. Так.
зараз вдягнула? Куртки? Куртки і шапки. І шапки, так далі. Ще весною садять дерева. Дерева, так. Дерева. І ще весною в'ють птахи гнізда і висиджують кого? Пташенят. Пташенят. А тварини виводять дитинчат. Так, що діти грають? Пускають бумажні кораблики. Так, ще ми зараз як граємо на вулиці, Ліля? Далі. Бігаємо. Ага, ще. Граємо бадмінтон. Так, ще, Сашко. Укованки. Укованки ще. Пісочниці. Пісочниці граємо. Ще кон. Укваче. Крейдою малюєте на асфальті? Так. Каменний пузирі. Каменний пузирі. Так, добре, дякую. Хто про літо розповість? Коля, йди. Був уже. Влітку. Влітку дуже тепло. Дуже тепло. Дуже тепло. Так. І ще йде дощ. Майки. Ну, діти вдягають, тому що і хлопці в шортах бувають, і дівчата, так? Так. Так. Далі. І ще дівчинка поливає дерево. Так, ми поливаємо, Маша, дерево. Для чого? Щоб воно не засохло. Щоб не засохло. І ще... Ну, що з пташками? Пташки співають. Весело, так? Так. І ще... Тварини? Тварини запасають їду. Їжу. Вони ще не запасають, вони їдять. Їдять. І теплі куртки, резинові чоботи і штани. А люди збирають врожай. Так. Фрукти, овочі, так? Так. А овочі де ростуть? Теж на дереві? Ні. А де? На городі. Так. Чому там ластівки далі намальовані? Вони відлітають у теплі краї. Хто ще відлітає у теплі краї? Шпаки, лелеки. Молодець. Тварини. Що далі? Білочка запасає на зиму грибочки і шишки. А їжачок грибочки і яблуки. А ведмідь наїдається мьоду і впадає в сплячку. Умничка. А діти чому там намальовані? Їздять на велосипеді і обкидаються листям. Так, і граються з опавшим листям. Дякую. Так, а тепер у нас інше завдання. Ще група дітей буде складати пори року. І ще діти будуть складати квітки, які розлетілися. Тобто, зараз, будь ласка, для початку станьте біля столів, хто де буде що викладати. Тільки зараз не викладайте. Я подивлюся, що у вас, де ви стали. Маша, покажи, що у тебе. Ну, подержи, ще чуть-чуть, оно вже немає. Так, до речення, Маша. Далі, я чути, до речення не пішла. Там речення ще є. Ваня, стань до речення. Вань, ось там речення. Це склади. Так, вибори року. Ага. Іди до речення. Або це. Біля Ілюхи.